Понад півтори години замість запланованих 50 хвилин тривала зустріч віч на віч між Бароком Обамою та Володимиром Путіним. Ці перемовини в рамках Генасамблеї ООН стали першою ґрунтовною розмовою двох лідерів за понад два роки. Головними темами розмови стали Україна та Сирія. За словами Обами, своєю поведінкою в Україні, зокрема анексією Криму, Росія сама собі нашкодила. Це призвело до відтоку освіченої молоді за кордон і стагнації російської економіки внаслідок санкцій. Натомість посприяла зростанню інтересу Заходу до України. Ми не можемо стояти осторонь, коли грубо порушується суверенітет і територіальна цілісність країни. Якщо це відбувається без наслідків в Україні, то може відбутися і в будь-якій країні ООН. Ось чому Сполучені Штати та їхні партнери запровадили санкції проти Росії, а не через прагнення повернутися до холодної війни. Обама порадив Росії подумати над наслідками конструктивної політики з її боку і натякнув на врегулювання кризи в Україні через повернення державі контролю над її територіями.